Давай утонем в волшебстве смотрящих с нежностью очей. Я с вами целое одно, без вас ничей. Крутой стих вообще. Спасибо. Лена, ты все знаешь наизусть? Да. У тебя очень оригінальні стихи, я ще нігде таких не бачив. Її коротишки, так свої вірші називає Олена, встигли підкорити не лише серця друзів, а й журі. Сподобались так, що дівчина отримує два призи одразу. Один з них – надія фестивалю. Давай, якщо стане грустно, візьмемо печеньки і чай, і до смерті їм закормим печаль. Я стараюсь писати позитивні стихи, поскольку в мірі і так багато негатива, і нам не вистачає вот доброти, теплоти, поэтому я стараюсь писать об этом. Майбутні лауреати та призери грушинських фестивалів на фестивалі Сумському демонструють усі свої вміння. Учасники говорять, для них це не змагання, а радше нагода знайти друзів, що думають і відчувають так само. Современная бардовская песня очень актуальна для молодежи, поскольку, несмотря на некоторые странности в темах таких песен, они все равно рассказывают только о хорошем, о добром, чему никогда не поздно учиться ни старшим, ни младшим. Чому навчилися, оцінює професійне журі. Выросла какая-то группа детей, которые были маленькими, потом они росли и стали вдруг, я понял, что они равные абсолютно. То есть они уже достигли какого-то уровня профессионализма, достигли того уровня, когда наконец человеку нужно реализовываться. Грубо говоря, они уже выучили гаммы, и теперь им надо, можно что-то сочинять и играть настоящее. Потому что, конечно, удивили. В этом году как никогда удивили. Любое творчество мы приветствуем, если оно авторское. Но главное, конечно, талант. В этом году особо ярко показали себя ребята как исполнители. Одна з таких учасниць – 11-річна Настя. Голосом, як і гітарою, дівчина володіє невідмінно. Виступає не лише сольно, а й у гурті разом з другом Борисом. Свій блюз переможці минулорічного фестивалю присвячують учасникам нинішнього. Играю для себя, пою для души, когда нужно расслабиться или успокоиться. Музыка – это для меня как хороший друг, когда мне одиноко и скучно. Музыка – это чувство, это импровизация, джаз. Поколінню шестидесятників, яке і народило бардівський рух, ця молодь годиться в онуки. Говорять, талант передається у спадок. І хоча узи не кровні, але усіх об'єднує любов до поезії та авторської пісні, одним з кращих співців якої був і лишається Булат Окуджава. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.